Комунальні підприємства Запоріжжя працюють цілодобово, сказав Суспільному заступник директора департаменту інфраструктури та благоустрою Запорізької міської ради Віктор Хоський. Вчора у нас чергування було 55 одиниць техніки та 77 працівників підприємств, які були задіяні підприємства КП «ЛУАЖ», КП «Зеленбут» та КП «Титан». Вони виконували в ніч роботи по посипанню автошляхів. І сьогодні вранці ми приступили до посипки та очистки доріг, які ми називаємо так: перша, друга черга, основні черги, а потім третя, четверта черги – це вже іншого порядку. У цьому році цей час ми сформували восьму колону, і ця восьма колона всім працює в кожному районі міста. У нас 7 районів, 7 колон, а це восьма додаткова, яка працювала проспект Соборний. Сьогодні о 13:00 розпочали чистити дороги міста від снігу, сказав Віктор Хоцький. За його словами, на автошляхах і тротуарах вночі та вранці висипали 650 тонн суміші. Піщано-соляна суміш, вона не дає снігу прилипати до асфальту, тому її перемішуємо і це будемо очищати. Ми над цим працюємо. Зараз техніка, яка у нас додаткова є техніка, ми завозимо із кар'єрів, від сів, для того, щоб у нас був достатній запас при можливих погіршеннях погодних умов. Вихідними внаслідок складних погодних умов у мережах ПАД «Запоріжжя «Обленерго» сталося 7 технологічних порушень, що спричинили значні перерви в електропостачанні. 2 з них були у місті Запоріжжя, решта у вільнянських, чернігівських, бердянських та кам'янсько-дніпровських мережах. На сьогоднішній ранок всі ці порушення усунуті, енергопостачання відновлено. З огляду на те, що негода не вщухає, всі аварійно-ремонтні бригади ПАД «Запоріжжя «Обленерго» працюють у посиленому режимі, аби за необхідності оперативно та у максимально стислі терміни відновити енергопостачання, якщо стихія його порушить. Станом на 16:00 рятувальники надавали допомогу на автошляхах області через негоду. Так, з 6 до 16:00 24 січня підрозділи ДСНС здійснили 3 виїзди для надання допомоги водіям на автошляхах області. Так, у місті Васильівка, Пологівському та Бердянському районах наші співробітники витягнули на проїжджу частину дороги 2 легкових автомобіля та 1 вантажівку. За вказаний проміжок часу підрозділи ДСНС надали допомогу 3 людям. Всього для надання допомоги від ГУ ДСНС залучалось 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. Як розповіла Суспільному заступниця начальника Запорізького обласного центру з гідрометеорології Тетяна Сорокіна, сьогодні о 8 ранку в області випало від 4 до 15 сантиметрів снігу. Найбільше на півдні, зокрема у Бердянську. Продовж сьогоднішнього дня та наступної ночі ще очікується випадіння снігу. В день 25 січня лише місцями буде невеличкий сніг, тобто остаточні такі явища після проходження атмосферного фронту. І опади припиняться 26-27 січня. Температура протягом найближчих 3 діб очікується вночі 5-10 морозу, денна температура буде складати 2-7 морозу. І 28 січня знову погіршення погодних умов, пов'язане з виходом чергового циклону. Це знову-таки буде сніг, мокрий сніг та підвищення температури вже 29 січня. Невеличке підвищення температури. Денна температура буде складати біля 0, а вночі від 0 до 5 морозу. За словами Олександра Сичова, Державне підприємство «Служба автомобільних доріг» повідомляє, що рух транспорту на автошляхах області не перекритий. Герман Дубінін, Олег Стергунов, Геннадій Кочененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.